З весілля на лікарняні ліжка. Так завершилось святкування для гостей весілля, яке гуляли нещодавно в одному з барів-ресторанів на Гусятинщині. З майже 200 присутніх за медичною допомогою звернулась 51 людина. Усіх її госпіталізували в інфекційні відділення Гусятинської та Чортківської районних лікарень. Санепідеміологи взялись шукати причину захворювання. Завдяки лабораторним дослідженням знайшли. Збудником інфекції послужила сальмонелла ентеритідіс, тобто це є спалах сальмонельозу. На сьогоднішній день вже остаточно відомо, що послужило факторами передачі інфекції. Це є інфіковані страви. 8 страв, які були, які вживали гості на весіллі, були інфіковані збудників. Це вже підтверджено лабораторно. Страви різноманітні, і м'ясні страви, і риба, і салати, і канапки. Тобто інфікована продукція. Там виділений збудник. Медики виявили порушення технології приготування страв їх товарного сусідства. Викликає сумніви і якість деяких продуктів, які у харчовий заклад принесли організатори весілля. Та й до кухні, крім працівників ресторану, допускали сторонніх осіб. Тому тепер медики повинні знайти джерело інфекції. Ним може бути м'ясо тварин чи птиці, яйця або ж людина, яка є носієм сальмонели. Та найголовніше, аби інфекція не поширювалась далі. На сьогоднішній день в інфекційному стаціонарі залишається на госпіталізації 7 чоловік. Це ті люди, в яких виділений збудник інфекції, які фактично вже закінчили курс специфічного лікування, але вони залишаються з приводу того, що їх потрібно обстежити ще раз після лікування, після антибіотиків, для того, щоб знати, чи люди не будуть залишатися носіями. Останні хворі будуть госпіталізовані 15 числа, тобто інкубаційний період 7 днів, сьогодні вже 22, значить 7 днів пройшло. Якщо на завтрашній день не буде госпіталізовано більше жодних хворих, значить ми можемо вважати, що вогнище ліквідоване.